Третя неділя Великого Поста хрестопоклонна. Як проводять цей праздник православні Ужгорода і усієї церкви? Третя неділя Великого Поста, котра називається по уставу хрестопоклонна. Ту недільку церков виводить на лице або перед лицем людей крест Господній, і де ми поклоняємося кресту Господню, споминаємо, що іменно крест Господній тим став древом, котре замінило або восстановило то, що було в раю древо посереді рая, з котрого причащалися перші люди Адам і Єва, а після гріхопадіння до того дерева доступ перекрив ангел з мечом, то в Новому Завіті, вірою во Христа Ісуса, іменно древо креста стало тим оновленим древом, або новим древом, або восстановленим древом, на котрому плоди тіло і кров Христова преподаються вірним. Хрестопоклонна неділя для кафедрального собора у Ужгороді також є престольним праздником і архієрейська служба. Правда, як будуть проводити, буде, навірно, скромно, бо у 10-15 разів вже людей менше приходить до церкви, всі бережуть себе, і ми то рахуємо, що кожен має право берегти себе. Ну, скільки вже прийде людей, 50 або 100, ми їх розкладемо, як требується, так на дистанції, і проведемо цей праздник скромно, але духовно і радісно.